Фестиваль відкрився українським військовим детективом «Позивний Бандерас», який 11 жовтня вийшов в прокат. Фільм розповідає про українського розвідника, котрий повертається в рідне село, де його вважають зрадником. Режисер фільму Заза Буадзе каже, що ця стрічка готувалася в першу чергу для українського глядача. Тому що цей фільм так про війну. На жаль, війна трагічна частина нашого життя сучасного. Але цей фільм не тільки про війну, це про життя, це про людські стосунки, і про любов, і про дружбу. За словами режисера, на виробництво фільму витратили 40 мільйонів гривень. Половину цієї суми профінансовано з держбюджету. Зйомки проходили в Одеській, Херсонській та Київській областях і тривали 2 місяці. Всі актори масових сцен – ветерани або чинні військові. 57-ма бригада, Академія сухопутних військ Одеська, багато ветеранів. Це вже другий такий фестиваль українського кіно, який проходить на Прикарпатті. Цьогорічний фестиваль присвячений 100-річчю Української революції. Організатори кажуть, що цього року формат фестивалю розширений. 100-річного проєкту, коли був український патріотичний, тиждень українського патріотичного кіно, в ширший формат, де є і військовий детектив, і є історична драма, буде комедія, буде фентезі, буде різні жанри, які можна представити. Причому можна ці фільми побачити різні категорії нашого населення, як для менших, молодшого покоління, так і для людей дорослого, активного віку, які можуть це подивитися. За словами міністра культури Євгена Нищука, дуже важливим є те, що у програмі фестивалю найновіші українські стрічки. Всі фестивалі, вони супроводжувалися через брак фільмів, які створювалися, завжди фільмами, які створювалися значно раніше. Ці дні українського кіно – це ті фільми, які створені впродовж останніх буквально року-півтори. І це дуже цінно. Це фільми, які говорять про, про наболіли, які говорять як про героїчні моменти, як про іронічні історії. Загалом в програмі фестивалю 5 фільмів. Всі покази проходитимуть в театрі кіно «Люм'єр». Завершаться дні українського кіно показом фільму «Донбас» 24 жовтня. Андрій Паньків, Андрій Шустикевич, ЮА «Карпати».